Продовжуємо випуск. Склад футбольної команди «Карпати» поповнився 4 новими спортсменами. Серед них двоє коломиян, інші – мешканці Чернівців та Львова. Честь міста футболіста захищатимуть незабаром. 7 серпня стартує 2 коло чемпіонату «Коломиї» з футболу. Олександр у футболі близько 15 років. Більшу частину спортивного життя віддав футбольному клубу «Буковина» Чернівці. У першій лізі грав атакуючим півзахисником. Деякий час відстоював честь і кіровоградської команди. Сьогодні перейшов до коломийських «Карпат». На зборах тренується уже кілька днів. Прийшов сюди, я грав в першій лізі в Кіровограді. І тут друзі у мене грали з Чернівців. Я був без команди, вони якби сказали президенту. І я приїхав, зіграв ігру, він сказав, нормально, і так залишився грати. А задачі – зайняти, стати чемпіоном і кубок виграти. Тільки одні. Ми всі друзі, якби, вже граємо, спілкуємося, все, і всі ставимо задачу одну, тільки виграти область. Оновлений футбольний клуб «Карпати» в Коломиї існує з березня цього року. Команду збирали екстрено, адже за місяць розпочинався сезон. Наразі наші футболісти успішно показали себе на 15 іграх. Нещодавно завершили перше коло. Ми виступаємо з 3 командам і з невеликим відривом очок. Я думаю, що ми цей відрив наздоженемо, тому що всіма 3 командами, які йдуть перед нами, ми граємо вдома. І по першому колу я пам'ятаю, що ми ні одні з них не виступали по ігрі. Так що буду думати, що цікаво буде з ними грати в наступному колі вдома і надіємося на підтримку вболівальників. І думаю, що буде позитивний результат з цими командами. Після гри у першому колі футбольний клуб «Карпати Коломия» покинуло 3 спортсменів. Зараз вони займаються у клубі майстрів Прикарпаття Івано-Франківськ. Їх замінили 2 приїжджих та 2 коломиян. Результату від оновленого складу голова Федерації футболу Олександр Мензатюк чекає уже 7 серпня. Нагадаю, тоді стартує 2 коло.